Ну що, друзяки, не забувайте ставити хвостики вверх. От як цей поставив, Кантор Ландрас. І отак я опікаю, і як починається вже отаке. Равномірно все в жиру, і все кипить, як шкварка на сковородці. Ото, значить, уже хватить. Все, зараз піде вода, розпарка, і обпалювання соломою, соломи в нас багато, і розборка. Ну, все показувати не буду, покажу, яке сало, яке м'ясо. Вес 190 кілограм. Важили лично з Вікою. Ще Саймона не було, не прийшов. Раненько. Поїхали. Зараз я одінусь в подарочний костюм. Ось, одна сім'я, у них свій маленький бізнес. І бачите, що мені подарили? Кепка з вишивкою, не з наклейкою, а з вишивкою логотипу мого каналу. Водолага Стасян, все вишито. І оце зараз прикидую при вас. Я то вже як міряв, ну не вдівав ще. А сказав, буду різати сало, м'ясо, і вдіну, прикину ваш наряд. І покажу. І також прислали кепку і прислали тут два, да? І прислали два отаких фартуха. Ось. Один мені, один Віки. Ось. Опа, отак. Дивіться, як буде бомбезно. Зав'язуємо. Все, ось, пожалуйста. Мікрофон можна перевісити. Уже сюди, отак. Все. У них сім'я і займається іменно всякими там... Точно не повністю, але багато чого роблять. Просто я візитку... Була візитка, десь положили і потеряв. Вони положили візитку, ми її десь замаюсили і не можемо знайти. Зараз оце півчаса шукали візитку, щоб вам показати, що вони роблять. Ну вишивають, бачите, все вишито. Ну, понятно, воно на машинці шиється. Бо я заказував собі кепки, то там наклеюється. А це я роздивився, бачите, все вишито.
звати В'ячеслав, нашого підписника. Спасибо йому, благодарим за такі прекрасні м'ясні костюми. Кому треба, номер його оставимо під відео, а там наберете, що вам треба. Походу вони багато чого шьють. Ну, кому треба, наберете. Я просто від себе скажу. Я то вони просто мені без всякої користі прислали для м'яса, для сала. Ну, від себе скажу, бо так якби і некрасиво прийняти подарок. Кому там що треба, номер В'ячеслава ставлю під відео. Набирайте, попитайте, він вам все розкаже, покаже, що вони роблять. Ілі нам на вайбер В'ячеслав викинь візитку, а я викину все на каналі у сообществі. Отак буде правильно. Ну, то вже, якщо захочеш. А так, спасибо, благодарим, поїхали далі. Одіваємо під новий костюм, м'ясний костюм, нову кепку, нові перчатки. Щоб все було, як кажуть, по феншую. Все новеньке, все чистеньке. Беремо навіть сьогодні новий ножик. Жовтий. Ножі, ось сюди їх покажи, ножі, ну це всі наші беушні, ну взагалі є нові ножі, сокири, все є в продажі. Дзвоніть, заказуйте. Дивіться, яке сьогодні сало. Такими нездоровими, да? Тряпочку взяти. Ну, ще все свіже. Ну от, спинка яка шикарна. Дивіться, яка хороша спинка. Шкурочка, все впечено. Ну, ви бачили, як воно шкварчало. Все просто. Супер. Так. Ну просто красота. Дивіться, яке хороше. Ого, сала багато. Тут ось некрасиво, треба обрізати. Оп. Сюди убрати. Це сюди. Це теж. Так. Вон, один ящик, тільки спина. Ого. Опа. Ну, те потім поріжемо. Давай зараз просто під черевик, да? А то вже лопатки, задки. Потім другий ящик. Зразу почнемо з тяжкої артилерії. Зараз пообрізаємо дедшу, щоб все було чистенько, без смальця. Так, ну ось оце треба. На вишкварки.
Все. Начинаем. Ще все живеньке. Йому, звісно, чуть-чуть остить. О, диви, який підчеревок. Мясний, товстий. Так. Товстющий. Ну, уже купав. Пустий. Так. Це, мабуть, на обрізок уберу. Так. Це обрізок буде, собі заберу. Він не красивий такий, а собі наріжу, поїм. Слідущий. Так. Вишкварки. Ну так, підчеревок дуже такий хороший. Куди його цей впихнути? Може сюди просто так. Ось отакі рулетики виходять. Ну хороший, да, такий. М'ясненький. А це просто наріжемо, потім другий. Все це вбираємо. Обріжу. Так, друзі, ну, а вже задки і лопатки. Зараз віддільно поріжемо, трошки менше. Там закази, хто більше, хто менше. Ну, тобто, Віка вже сама поділа, бо я точно не пам'ятаю, кому, скільки, як. Ну, а таке виходить, це у нас кантурша Нюрка, покрита ландрасом. Не скажу, скільки поросятам, ну, вони не маленькі. Не знаю, місяців, наверное, 7-8. Це з отставших, ті, що менші були, і оце ми їх зараз забираємо, попідростали. Там ще є один такий, і два, мабуть, м'ясних будуть, не таке сало, а там хто його знає. Ну і тюльпан, всі ждемо тюльпана, тюльпану залишилося, та йому недовго залишилося, там 30 чим-то днів, ровно буде йому один год, 12 місяців. Ну, по сьогоднішньому прикинув, що 300 кілограм у нього, я думаю, повинно бути. Якщо цей, грубо говоря, дивитися нічого, ми кинули 190, так і я сравнив цього і тюльпана, тюльпан, ну, повинен бути 300, може там 270, 280. Ну, воно покаже скільки. А так, взагалі, отак все ми і робимо. Рано утром вийшли, чіки-піки, все зробили, сюди перебазірувались, тут мух нема, прохладно. Ну, сьогодні і на дворі не сильно жарко. І отак все тут. Все вирізано. Ось дві отбивні, дві лопатки,
галяшки ножки, два задка, грудинка, ошейки. Ошейки скільки? 9 кілограм, 2 половин. 9 кілограм, 2 половинки ошейок. Сокири, я вже казав, різні є. Оце 20, режуща часть. Тут 25, режуща часть. Стоїть вона однаково, заказуйте кому яку треба. Зробимо, ну трошки підождете. Там є заказ. Ну я роблю по можливості, так буває вечірками, коротше, коли время є, роблю. А так заказуйте, і вам зробимо, і відправимо. Ну коротше, ото так.